Плани на найближчі роки – економіка, туризм, розвиток сільських територій та людського капіталу – такі основні цілі стратегії розвитку області до 2020 року. Нині над її створенням працює більше сотні експертів за підтримки Євросоюзу. Готовий документ запропонують для затвердження обласній раді та візьмуться за складання плану його реалізації. Вносити реальні проекти фахівці закликають усіх охочих. Ми попросимо, щоб до цієї роботи було залучено максимальну кількість людей із усіх територій, з усіх районів, міст, селищ, сіл, області, щоб до цієї роботи були залучені також і громадські організації, і просто громадяни, для того, щоб ми могли набрати достатній пул проєктів, щоб ми могли з них далі формулювати, збирати стратегічні програми. Фінансувати запропоновані проекти готовий Євросоюз. Втім, гроші даватимуть лише на конкретні та добре прописані цілі. Залучатимуть і кошти бюджету розвитку області. А ще механізми, які, за словами експертів, ще недостатньо добре працюють в Україні, як от Державний фонд регіонального розвитку. Державний фонд регіонального розвитку, який має фінансувати якраз реалізацію цих стратегій. Сьогодні цей фонд фінансує лише об'єкти соціальної інфраструктури, виключно. Немає можливості ним фінансувати проекти економічного розвитку, створення якоїсь економічної інфраструктури, бізнес-інкубаторів, індустріальних зон, навчання підприємності і так далі і тому подібне. Ми працюємо над тим, щоб була така можливість, щоб цей фонд фінансував подібні проекти. На заваді амбітним планам складна ситуація у державі. Цьогоріч значну частину коштів Державного фонду регіонального розвитку спрямували на потреби армії. Втім, творці стратегії зупинятися не збираються. Завершити план реалізації документу сподіваються до кінця року.